Вийду в ніч, під соснами пройду, промину завмерлу автостраду і на тишу раптом набреду. Вклякни і згадуй. Глухо в сні колотиться ставок, ошалілі тріпаються сови, і німує безголосий мрок, і лютує розпач безголовий. Ртуть і ртуть, і тільки ртуть, і ртуть совається, як вагітна жінка. Стовбурами спогади ростуть, і за ними нігриця невидко. Стовбурами спогади ростуть, бо ваніє поніч уже редом. Відчайдушна самота, і суть відчайдушна, обернутись твердю. З харапудженим дивись більмом понад крони, хмари понад небо, ти, перевантажений гріхом, ніби ніж своїх застряглих ребрах, світишся по окраю води ледве-ледь, по мерехтові втоми. Власного на окраї знайди, втраченого в мерехті. Не злому висповідайсь, давши на позір злигоднями збирану непотріб. Як німує трудно одавир, окраї олив'яні і гострі, мертвий мій органе, лісу мій, виляте і вигускле стозвуччя, чуєш, не безумій, ставе мій, безуме завжди, росте, як круча ніч. Ти нею весь опоночів, жально сяють божевільні зорі, і летить орда смертельно хорих виплесків пекельних кажанів.